Тисячі людей з усього світу приїхали відсвяткувати Різдво до Ватикану. Паломники зібралися сьогодні зранку на площі перед собором Святого Петра. Традиційно Папа Римський привітав усіх присутніх з великим християнським святом. У своїй промові понтифік побажав світові братерства, зокрема і між різними державами. Папа Римський попросив злагоди для усіх регіонів світу, охоплених конфліктами – Сирії, Ємену, Корейського півострову. Не оминув увагою і Україну. Нехай же новонароджений Господь принесе полегшення любій Україні, яка з нетерпінням прагне знову повернути тривкий мир, який усе ще не настав. Лише з миром, який шанує права кожного народу, країна зможе піднятися після страждань, яких зазнала, та відновити гідні життєві умови для своїх громадян. Запевняю у своїй близькості християнські спільноти цього регіону та молюся за те, щоб там будувалися братерські та дружні стосунки.